У Первомайську наприкінці минулого тижня ділили 20 мільйонів обласної субвенції, призначеної на ремонт доріг. Спершу на зібранні ініціативної групи громадськості, потім на сесії міської ради. Що з того вийшло, дивіться прямо зараз. Обласну субвенцію ділили гуртом. Громадськість, яка добивалася грошей, депутати, які долучилися в процесі, та чиновники уже з готовими пропозиціями. Розбитих доріг у місті – десятки кілометрів. 20 мільйонів на їх ремонт – замало. Тож обговорення були гарячим, а пропозицій – безліч. Ми приймаємо ці 20 мільйонів до бюджету і проводимо єдиний тендер. Я вас запевняю, на таку суму 100% зголоситься серйозна фірма, чи то будуть турки, чи то будуть поляки, але прийде іноземна фірма, яка дасть якість і не вкраде ці кошти. Ми виступаємо за те, щоб створити нарешті один раз комунальне підприємство, яке потім на протязі каденції всього міського голови, да, от 5 років, отримувало постійно щорічно гроші на ремонт без закордонної допомоги, без допомоги армянської діаспори. Після тривалих суперечок за основу взяли схему, запропоновану комунальниками. Для того, щоб ви могли увидіти, головний акцент був на дорозі, по якій їздить общественний транспорт. Однак нам треба чітко вичерпати алгоритм, як ми будемо рухатися. Будемо робити капітальні ремонти, або будемо всі 20 мільйонів робити поточні, або, як Михайло Анатолійович говорить, об'явимо тендер на всі 20 мільйонів. Мені копійка не піде без тендеру. Тільки стоїть питання, що ми виділяємо капітальний ремонт, у нас чітко визначено, капітальний ремонт ми проводимо на таку-то суму. І далі перелік доріг. Всі рекомендації громадськості були передані на затвердження сесії міської ради, яка збиралася наступного дня. Депутати затвердили 5 об'єктів – проспект Праці, вулиці Кам'яномостівська, Короченка, Одеська та Леоніда Федорова. Вони підуть у капітальний ремонт з кошторисом майже 13 мільйонів. А ще 16 вулиць потрапили під ямковий ремонт. Громадськість залишила за собою право контролю. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».